І знову новини у файному ранку вітаю усіх, хто зараз з нами. Розпочинаємо від з інформації від лікарів швидкої допомоги. Вони нам повідомили, що вчора, о 21.55 у селі Іванівка Теребовлянського району, 14-річну дівчину збив автомобіль, коли вона переходила дорогу. У травмованої лікарі швидкої виявили закриту черепно мозкову травму струс головного мозку. забій носогубної ділянки дівчину доставили до Теребовлянської районної лікарні. І вчора ввечері у заліщиках на вулиці Полуботка медики надавали допомогу 73-річному чоловіку, в якого було ножове поранення. Його травмував невідомий. Травмованого доставили в заліщицьку районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, за добу в області було 346 викликів і госпіталізували 94 людей. За ніч у Тернополі було 66 викликів, і до медзакладів доставили 13 осіб, каже Стефанія Душак. Від сьогодні до 26 серпня у Тернополі буде перекритий рух автотранспорту на вулиці Чорновола на ділянці від вулиці Івана Франка до театрального майдану у зв'язку із проведенням капітального ремонту вулиці. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Реконструкція другої частини вулиці Чорновола запланована на ділянці від вулиці Франка до театрального майдану, а також у сквері. В'ячеслава Чорновола поблизу фонтану Кульбаба зазначає начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський. За його словами, роботи проводитимуться на умовах співфінансування за рахунок коштів з місцевого та державного бюджетів. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненням можливі дощі та грози. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби становитиме від 26 градусів до 28 із позначкою плюс. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є дев'ять, у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 5 хлопчиків, повідомила чергова акушер Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на мікрорайоні сонячний, народилося два хлопчики і дві дівчинки. Розповіла медсестра Наталія Фігурська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наш наступний інформаційний випуск. Дивіться о 13.30. А також наші новини переглядайте на сторінці у Фейсбук ЮА Тернопіль на нашому сайті і Ютуб каналі. Бажаю усім тільки позитивних новин. До зустрічі.